за квартал, за три квартала регионального отдела. Ну, в сельском хозяйстве есть нюансы, чтобы вы знали. Вот, на сегодняшний день... Почвите. Це промисленность. І оте все, то вчительна грамота в сільському хозяйстві по кварталах Кетенбалтера. Знаєте, в сільському хозяйстві є сезонний характер. Там тільки друге, а не кожний квартал. Можна я почую? Так зачем даже це? Офіційно є звіт за 9 місяців 2016 року. Кожний квартал сільський награмот. А раз ви будете результат? На сьогодні ми даємо поточну інформацію, яка здійснюється на підприємстві. Поточна діяльність. Це що? За підсумками року буде дана квартальна, годовая, річна звітність, яка буде в повному осі відповідати цій. Це слово на слово, я кажу, що нам не надавали, а ви кажете, що ви надавали, це як? От тепер ви правильно кажете. По окончанні года, у февралі місяці, витіки, любе сільського предприятия можна... Я там слово просто добавлю.